Виготовляли жалюзі для виставкових робіт учнів на першому поверсі. Бачимо 2450 гривень. Заміна розбитого склопакету 1080. А ще витрати на миючі, дах, техніку, дизайн коридорів, оригінальні тематичні куточки. Кожна витрачена копійка зі шкільної скарбнички, як на долоні, в звіті на сайті школи. Не всі батьки можуть прийти на звіт піклувальної ради, на звіт директора перед батьківською громадою. Хтось зайнятий, хтось на роботі, хтось у відрядженні. Зайшовши на сайт, в зручний для них час, вони це роблять. Якщо в закладі є меценати, є спонсори, то кожний батько побачить, хто саме, коли і на що виділив кошти. А нещодавно кошториси 20 закладів освіти Вінниці включили до єдиної прозорої системи бюджетів шкіл України. Синеньке тут показано кольором заробітна плата, червоним кольором оплата теплопостачання. На спеціальних сторінках можна вказати потреби школи, їх вартість, коментувати майбутні покупки та вносити свої пропозиції. А поки адміністрації призвичаються до ноу-хау, батьки навчають користуватись системою. Дуже позитивна ініціатива, вона дає досить багато плюсів і закладам освіти, і батькам, і меценатам. А саме головне, ми виконуємо статтю 30 закону України про освіту, про прозорість закладів. У нас абсолютно є вся фінансова звітність про надходження бюджетних і позабюджетних коштів. Це все централізовано, це все діє, і ви в будь-який момент можете зайти. Адаптувати онлайн-платформу у Вінниці допомагають координатори. Громадська організація «Центр Поділля Соціум». Всі сайти шкіл міста Вінниця, вони дуже різні по структурі. Щоб знайти цю інформацію, ну, треба докласти зусилля і треба знати, де шукати і витратити на це певний час. Тому впровадження єдиної системи відкритих бюджетів шкіл, воно вирішує цю проблему, тому що це онлайн-платформа, на якій представлені всі школи, які підключені. Вінниця – четверте місто в Україні, де стартував пілотний проект. Батьки, які пройшли навчання на фокус-групах, передаватимуть знання іншим. Ірина Курш, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».